В 2005 році я купив свій перший гравійний велосипед, тоді це вважалось маркетингом, на який я, звісно, клюнув, незважаючи на те, що я працював майже в якості маркетолога, і я одразу зрозумів, що за ними майбутнє. І дійсно, можемо зараз переконатися в тому, що гравійні велосипеди зайняли свою нішу і продаються досить добре. Багато людей вважало, що через деякий час спаде інтерес до гравійних велосипедів і знов всі повернуться на МТБ-велосипеди. Але цього не стало. Багато брендів почали виробляти гравійні групи, такі як SRAM, Force 1, Apex 1 і так далі. Shimano, GRX, звісно, Campagnola, E-Car, з'явились гравійні колеса, з'явились гравійне взуття, і там шоломи, одяг і навіть окуляр. Тож зараз гравійний велосипед дуже сильно розвинутий, незважаючи на те, що 7 років тому ніхто цього не очікував. Ну, майже ніхто. Тож тема сьогоднішнього випуску: чи є сенс переробляти МТБ-велосипед в гравійний? Всім привіт! Почну з плюсів, які можна отримати завдяки тому, що ви будете переробляти МТБ-велосипед. По-перше, це дуже широкий грязьовий зазор. Ви всі знаєте, що на МТБ-велосипедах зараз досить широкі грязьові зазори, та й на шосені. Взагалі, грязьові зазори стали більше на всіх велосипедах і на гравійному в тому числі. На МТБ зараз актуально 2,4 зазор, тобто для покришки 2,4 дюйма. Для шосейного 28, якщо це об одні гальма, якщо це дисковий, то до 35-ї резини. І для гравійного велосипеда там до 47-го і навіть більше. Хоча ще 7 років тому ставили там 37-му, 40-ву резину максимум. Тож, якщо ви зробите з МТБ велосипеда гравійний, то ви отримуєте дуже великий грязьовий зазор, і ви не будете лімітовані майже нічим. Тобто ви зможете собі поставити і 2 дюйма покришку, захочете поставити тоненьку 1 дюйм покришку, захочете поставити 2,2 дюйма, і воно все влізе. І це насправді дуже круто, тому що я сам деколи думав на свій гравійний велосипед поставити ще ширшу покришку, ну просто тому, що я катаюсь більш агресивно, і мені реально було комфортніше, і велосипед швидше їхав по камінням, по коріням, і реально на ньому було дуже комфортно, і мені подобалось, коли стояла широка резина, тож я катався на 27,5 колесах шириною 47 мм, тому що завдяки 27,5 діаметру можна було встановити чуть ширшу покришку, ну, приблизно на 5-7 мм. Наступне, з чим ви зіткнетесь, це амортизація. Багато гравійних велосипедів зараз не мають ніякої амортизації, якщо ми не беремо, звісно, там Specialized або Cannondale, які взагалі там з першого разу зробили велосипед з амортизованою вилкою. І зараз багато виробників почали робити велосипеди з амортизацією, з вилками. Fox випустила свою вилку, RockShox випустила свою вилку, Santur випустив свою вилку, ну і у Cannondale вона була ще 7 років тому. Так само можна зробити і з двох подвісу собі гравійний велосипед. Насправді, я думаю, що за цим майбутнє і свою нішу гравійні двохподвісні велосипеди теж знайдуть. Для цього потрібен тільки час. Насправді, зараз багато брендів, такі як Specialized, Cannondale, BMC, вони роблять велосипеди з такою мікропідвіскою ззаду. Тож, я думаю, що в майбутньому будуть якісь маленькі амортизатори, скажімо, на 30 мм ходу. Ну і Fox, RockShox або Santur, вони роблять амортизовані вилки на 30-40 мм ходу. Тож, ви можете взяти свою вилку, скажімо, на 100 мм ходу і переробити, якщо у вас є бажання, на вилку з меншим ходом. Це теж дуже великий плюс і бонус. А якщо ні, то ви можете поставити собі ригідну вилку, як, наприклад, ось тут. Ну і третій, мабуть, самий головний плюс, якщо у вас є МТБ-велосипед, а ви хочете покататися на гравійному велосипеду, то вам не потрібно його продавати, купляти новий, ви можете просто його переробити, якщо у вас є якісь, наприклад, запчастини, скажімо, дуали, перемикач і кермо. По суті, більше нічого і не потрібно, тож ви ще можете заощадити гроші, але
не завжди. Це було три основних плюси, завдяки яким є сенс переробляти МТБ велосипед в гравійний. Але вас очікує дуже багато проблем, про яких я зараз розповім. Хочу нагадати, що у моїх друзів компанії Велопланета до 31 січня діє акція. Ви можете зробити, відремонтувати свій велосипед зі знижкою, а також купити запчастини для цього теж зі знижкою. Тож, якщо ви вирішили переробити свій велосипед, ось звертайтеся до Велопланети. Ну, а якщо ви вирішили купити, то в них зараз до Нового року теж є знижки. По-перше, це дуали і несумісність з заднім перемикачем. Справа в тому, що якщо ви використовуєте дуали, наприклад, SRAM або Shimano, то шасейні дуали вони не підходять під МТБ-перемикач. І це дуже великий мінус, тому що вам потрібно купляти новий перемикач для велосипеда. Ось, наприклад, як ця людина, вона не знала цього, тож прийшлось докупляти перемикач. Але проблеми не закінчились, адже виявилося, що ця касета майже не підходить під цей перемикач, адже вона має 46 зубів, а перемикач розраховано лише на 42. Ну, насправді, я вам скажу, що якщо перемикач працює з 42-ю зіркою, то і буде працювати 46-ю просто не так чітко. Є ще один вихід – це поміняти лапку, таку як у Гербарух, наприклад, і вона дозволить вам використовувати велику зірку, скажімо, на 4 чи навіть 6 і 8 зубів. Насправді фішка цієї лапки не в тому, що вона довше, а в тому, що в неї знаходиться асиметрична ролик, тобто не по центру. Ми можемо подивитися, що коли ми натягуємо ланцюг, перемикаємо і у нас натягується лапка, то в нас цей ролик знаходиться на одному місці. А на той лапці ролик буде знаходитися ось тут, тож коли буде натягуватися лапка, то він буде віддалятися від касети. Завдяки цьому можна використовувати касету з більшою зіркою навіть 50 зубів. Я коли знімав відео про несумісність компонентів, тож задній перемикач має так званий показник рейша і манетки мають свій показник, який називається пул. Тобто вони просто будуть не підходити друг для друга, якщо в них різний рейша і пул, тож вам потрібно підбирати цей перемикач. І справа в тому, що не 10-швидкісний, не 11-швидкісний GRX не працює з МТБ-перекидкою. Так само, як 11-швидкісний SRAM не буде працювати з МТБ-перекидкою. Якщо у вас стоїть 10-швидкісний SRAM, наприклад, Apex, то вам підійде задній перемикач з 11-швидкісної трансмісії SRAM також. Бо він також має рейша, ну, це співвідношення, да? Exact Actuation. Тобто вам треба подивитися, який має рейша перемикач, і підбирати такі самі. Ми про це знімали відео, і я ще табличку підбору залишу знизу. У мене є спеціальний XLS-файл, завдяки якому можна підбирати собі перемикач під свої монетки. Тож можу сказати, що якщо у вас GRX 11-швидкісний, то вам підійде тільки 11-швидкісний Shimano шосейний. А якщо у вас 10-швидкісний, то вам підійде тільки 10-швидкісний GRX або Tiagra. Якщо у вас 9-швидкісна якась Сора, то ви можете поставити туди вже будь-який МТБ-перемикач, який працює з 6 до 9 зірок. Ну, тобто ви можете поставити Dior 512, можете поставити Acero, Altus 9-швидкісну і так далі. І так само, якщо у вас Claris 8-швидкісний, так само ви можете собі поставити 8-9-швидкісний перемикач, і воно все буде добре працювати. Коли ви будете собі купляти групсет або окремо монетки, будь ласка, зверніть увагу на те, яке кріплення гальм там є. Тому що, наприклад, якщо ви візьмете flat mount, а у вас буде кріплення на вилці post mount, то встановити такі гальми буде майже неможливо. Хоча є в продажі спеціальні адаптери, просто їх дуже важко знайти, тому що їх виробляє буквально одна чи дві контори. Наступне, що може бути проблемою, це підбор вилки, якщо ви вирішили встановити ригідну вилку. Треба дивитися по такому параметру, як Excel,
Тобто вісь to crown, корона. Ця відстань говорить багато про вилку, адже якщо ви візьмете вилку з axle to crown менше, то у вас зміниться суттєва геометрія, кут рульового стакану зменшиться, якщо, наприклад, у вас буде коротше axle to crown. Ну і взагалі ви будете їхати як каліка якийсь, у вас кермо буде дуже низько, тож це не дуже добре. Тож якщо ви підбираєте собі ригідну вілку, будь ласка, звертайте увагу на axle to crown, щоб він був би або такий самий, або трішечки менше. Ну, скажімо, на 10-15 мм нормально. Якраз у вас трішки зменшиться кут рульової і буде майже як у гравійного велосипеда. Я в одному з відео говорив, що скоріш за все, якщо ви поставите більш тоненькі колеса, тобто покришки, то у вас каретка стане набагато нижче. Це так, але вона не стане нижче, ніж на гравійному велосипеді. Вибачаюсь за цю неточність. Я порахував, що різниця між гравійним і МТБ-велосипедом в висоті кареці десь 2 см. Тобто на МТБ-велосипеді на 2 см вище, ніж на гравійному. Тож, якщо ви поставите замість покришки 2,2 дюйма на МТБ-велосипеді, тобто це 56 мм, поставити 38, то у вас буде різниця 20 см. Тобто каретка впаде на 20 мм, вибачаюсь, міліметрів, а не сантиметрів, звісно ж. І це буде так само, як на гравійному велосипеді. Тобто проблеми з висотою каретки насправді майже не буде. Але є дуже суттєвий мінус, і це головний мінус, з яким ви зіткнетесь. Це річ, так званий. Річ, він вимірюється ось таким чином. Проводиться вертикальна лінія. Ну, у нас просто велосипед нахилений зараз. Проводиться вертикальна лінія від каретки і до рульового стакану. І ця відстань – це є річ. Тобто можна сказати, що це довжина переднього трикутника. І ось на МТБ-велосипеді він набагато довше, приблизно на 3, 4 та навіть 5,6 сантиметрів, не міліметрів, а сантиметрів. Давайте тепер розглянемо різницю між шасейним і МТБ-кермом. Справа в тому, що майже кожне МТБ-кермо має свій бексвіп, тобто воно загнуто трішечки до вас, ось таким чином. І знаходиться трішки ближче, ніж центр виноса, ось цей центр. А ось шасейне кермо, навпаки, воно має свій річ. Це якраз ось ця відстань від центру до центру. Це є річ, що він може складати там 70, 80 і навіть 90 мм. Плюс до того, ви розумієте, що ручки теж торчать. Тобто ви будете сидіти приблизно на 15 см далі. Так, на шосейному велосипеді взагалі сидять трішечки далі, але не на 15 см. Це може бути там 7 сантиметрів, 8 сантиметрів, да? Але не так довго, тобто ви будете лежати. Який у вас є вихід? В такому випадку вам потрібно лише встановити коротше винос. Адже ви не можете змінити довжину переднього трикутника, який менше на гравійному велосипеді. Тож вам треба встановити на 7-8 сантиметрів, тобто на 70-80 мм коротше винос. І я говорю це приблизні цифри, тому що в деяких випадках це може бути 50 мм, а в деяких випадках це може бути і всі 100 мм. Тож уявіть собі, що мені треба зараз замість цього виносу встановити на 70 коротше. Тобто такого виносу і не існує навіть. Добре, я поставлю дуже коротенький винос сюди. Скажімо, є самий короткий на 38 мм, здається. І це якось спасе ситуацію, і я не буду лежати на кермі. Дехто скаже, що можна здвинути трішечки сидіння вперед, але даруйте, це насправді змінює повністю геометрію, і ви взагалі будете штовхати педалі зовсім іншими м'язами. Тобто цей би показник я би не дуже сильно змінював ради того, щоб сидіти більш-менш нормально. Тобто крутити та я теж хочу з задоволенням, а не як тріатлети, знаєте, під собою.
хотів сказати, що вони ходять під собою. Тому що був, чому був? Він є, Андрій Аністрат, який розповідав, ну не знаю, ходить легенда, я не знаю, чи це правда, чи ні, що велопамперс на велоодягу потрібен для того, щоб ходити в туалет. Тож, вам треба буде скоротити цей винос і ви зіткнетесь з тим, що це може бути навіть неможливо, що ви не зможете підібрати собі нормально посадку. І це, я думаю, самий основний мінус, коли ви переробляєте свій МТБ-велосипед на гравійне. Тож, перед тим, як переробляти, будь ласка, поміряйте свій річ, можна подивитися в геометрії до вашого велосипеда. Скористатися спеціальним калькулятором або сходіть на фіт для того, щоб дізнатися, яка посадка вам потрібна і який річ, стек і так далі. Для того, щоб ви зрозуміли, чи взагалі можливо ваш МТБ-велосипед переробити на гравійний з нормальною посадкою. Наступна проблема. Добре, ви скоротили, але, як ви знаєте, чим коротший винос, тим гірше керується велосипед. І це теж мінус. Справа в тому, що коли ми повертаємо, ми використовуємо важелі. На МТБ-велосипеді це досить легко робиться і повертати на ньому досить зручно, адже там ширина керма 760 мм, 780 і навіть ширше є. Чим більш агресивніша їзда, тим ширше кермо. В шосейному велосипеді 40-42 см кермо, але цю проблему можна вирішити довгим виносом. І так і роблять велосипедисти професійні шосейні, вони ставлять собі винос 120, 130, 140 і навіть 150 мм. І це додає важеля, і повертати на такому велосипеді дійсно більш комфортніше, і він не такий чутливий. І я це, наприклад, відчуваю, коли я пересаджуюсь з МТБ-велосипеда на свій шосейний, я розумію, що на великій швидкості керувати цим велосипедом, ну, трішечки, знаєте, нервово. Тож, якщо у вас буде короткий винос, це не дуже добре. Спробуйте в такому разі поставити собі трішки ширше кермо на свій гравійний велосипед. Незважаючи на те, що у вас буде короткий винос, і з-за цього керування велосипеда буде трішки нервовим, є і плюси, адже у вас буде довший передній трикутник, і тому відстань від каретки до передньої вісі буде набагато більше, тож перевернутися буде на спуску набагато важче. Так само відстань від передньої вісі до задньої буде теж більше, тож велосипед буде мати довшу базу і буде більш стабільний на спуску. Хоча, чесно кажучи, він буде і не таким юрким, не таким швидким на розгоні. Тож, скрізь є плюси і мінуси. Хоча є ще один недолік гравійних велосипедів, але не всіх і не у всіх, тому що це залежить від геометрії, від розміру взуття, де розташований ваш шип. Є такий мінус, і він часто на шосейному велосипеді, на деяких гравійних буває, і він називається оверлеп. Це коли ви повертаєте і чіпляєте ногою за колеса. Це дуже неприємна штука і дуже небезпечна. Тож на МТБ-велосипеді такої штуки не буде. Ну, 100% можна сказати, що не буде. Майже 100%. Остання проблема, можливо для вас це і не проблема, з якою ви зіткнетесь, що такий велосипед виглядає дещо дивно. Ну, комусь це подобається, але мені насправді не дуже. Тож, подумайте багато разів перед тим, як переробляти свій МТБ-велосипед в гравійний. Можливо, вам дешевше буде продати цей МТБ-велосипед і купити собі інший гравійний велосипед, який вже готовий і у вас не буде мороків. Звісно, є багато плюсів, коли ви збираєте самі велосипед, адже ви можете використовувати ті деталі, які ви хочете, ті колеса, які ви хочете, ту каретку, перемикач, касету, сидіння, кермо. Але це насправді дорожче. Приблизно, якщо зібрати велосипед по запчастинам, виходить на 40% дорожче. Тож, якщо у вас є тільки рама, і ви хочете зібрати собі гравійний велосипед, скажімо, на обладнанні GRX812, то у вас вийде дорожче, чим купити просто гравійний велосипед на такому обладнанні. Є сенс брати такий велосипед, якщо у вас є рама, колеса, і хоча б вилка, я не знаю. Якщо у вас є тільки рама, то
з точки зору економії сенсу майже ніякого немає, тому що ви втратите набагато більше грошей. Ну, хіба що ви захочете зробити свій кастом. Наприклад, Monster Cross, який теж має сенс, якщо ви любите кататися, наприклад, взимку, але з дроп-баром. Я маю надію, що це відео допоможе вам вирішити, чи потрібно вам гравійний велосипед і цей геморой, а можливо для вас це буде навпаки секс. Ставте лайки, підтримуйте нашу армію, ми обов'язково переможемо. Всім гарного настрою і пока!